Жителів Тернопільщини запрошують долучитися до програми «Запроси дитину на свята чи канікули у родину». Кожен вихованець інтернатного закладу тепер має змогу провести свої канікули чи свята по-іншому в сімейному колі небайдужих людей. Реєструйтеся на участь у програмі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, або ж пишіть на електронну скриньку організації. Відкривайте своє серце для доброї справи. Агов, тернополяни! З 1 до 14 квітня триває фотоконкурс під назвою «Великодній кошик». Умови фотоконкурсу надзвичайно прості. Завантажте фото з великоднім кошиком чи будь-яким іншим атрибутом цього світлого свята. Учасниками можуть бути лише жителі Тернополя. Вік учасників не обмежений. Прийом заявок на участь у фотоконкурсі триватиме з 1 по 14 квітня. Голосування за найкраще фото розпочнеться 15 квітня і триватиме до 24 квітня. Тернопільський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» оголошує обласний фотоконкурс «Рух заради здоров'я 2019». Триватиме фотоконкурс до 29 квітня. Для того, аби взяти участь у фотоконкурсі, вам потрібно надіслати вашу власну світлину, де ви виконуєте ранкову розминку. Авторські світлини із зображеннями ранкової розминки потрібно надсилати в електронному вигляді на електронну адресу tr.sport@ukr.net. До участі допускається не більше 2 робіт одного автора. Оголошення переможців відбудеться 2 травня. 12 квітня усіх охочих запрошують на майстер-клас з озвучення та дубляжу, який буде проходити в рамках кінофестивалю «Кінохвилька-2019». Початок майстер-класу о 14:00. Локація – Народний дім Перемога. Хочете чогось неземного? Тоді обов'язково 12 квітня відвідайте космічну вечірку. Початок о 21:00. 12 квітня усіх охочих запрошують на форум «Ми – реформи». Початок форуму о 10:00. 12 квітня маестро скрипки Святослав Кондратів запрошує відвідати найромантичнішу подію весни – концерт «Один день в Парижі», який відбуватиметься в приміщенні Тернопільського драматичного театру імені Шевченка. Початок о 19:00. 13 квітня тернополян та гостей міста запрошують на б'юті-бранч «Здоров'я жінки». Початок об 11:00. Не прогавте! Агов, тернополяни! Усіх бажаючих запрошують на костюмовано інтерактивне дійство, присвячене першій письмовій згадці про місто. На вас чекає незабутня подорож у часі від давнього Тернополя до сучасного Тернополя. Станьте героєм унікальної екскурсії. Кількість місць обмежена. Детальнішу інформацію можна дізнатися у приміщенні Тернопільського інформаційно-туристичного центру за адресою вулиця Грушевського, 2.